7 депутатів з Миколаївщини працюватимуть у 5 комітетах Верховної Ради України. Прокурор знову не з'явився на судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сім обраних до парламенту депутатів з Миколаївщини працюватимуть в 5 комітетах Верховної Ради. Олександр Гайду та Артем Чорноморов увійшли до Комітету з питань аграрної та земельної політики. В Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки також два депутати від Миколаївщини. Давид Арахамія, яку включили до парламенту за списками партії «Свого народу», та Ігор Копитін. В Комітеті з питань правової політики працюватиме Максим Дирдін. Над питаннями транспорту та інфраструктури працюватиме Ігор Негулевський. В Комітеті з питань бюджету – депутат Олександр Пасічний. Нагадаємо, 29 серпня новообрані народні депутати склали присягу на першому засіданні Верховної Ради 9-го скликання. Депутатську недоторканність скасовано. За проголосували 373 депутатів, проти – 0, утрималися 3, не голосували – 28. Документ виключає зі статті 80 Конституції України положення, що гарантує депутатам недоторканність. Тобто без згоди Верховної Ради народних депутатів не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Ця норма має бути скасована з 1 січня 2020 року. Водночас у статті 80 Конституції йдеться про те, що народні депутати не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті та його органах, за винятком невідповідальності за образу чи наклеп. У першому читанні законопроект номер 7203 ухвалили на першій сесії нового парламенту в ніч на 30 серпня. Партія «Слуга народу» підтримала проєкт одностайно. На судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. Обвинувачуваний Сергій Долженков запізнився на судове засідання. З чим на півгодини запізнилися у судове засідання? В зв'язку з складною дорожньо-транспортною ситуацією. Останнє по-перше і останнє попередження робить вам суд бути признано як ніяк у вашого судове засідання. Зрозуміло? Да. Завчасно призначений час. Вам відомо сьогодні було, коли було призначено? Так, да, на 10:30. У 10 годин 30 хвилин ви повинні бути в центральному суді. Да. Зрозуміло? Проходьте, будь ласка. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Судове засідання призначено на 10 годину 30 хвилин 2 вересня 2019 року. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні прошу відкласти його на іншу дату. Підпис. Суд заслухав сторону захисту. Я прошу суд отреагувати на ніяку вже вторую, фактично ніяку прокурора. Є група прокурорів, он не один виступив. У нас второе судебное заседание фактически срывается из-за его нет. Поэтому я прошу суд уведомить Генеральную прокуратуру о том, что они ближайшим образом исполняют свои полномочия прокурора. Суддя Катерина Лагода зачитала рішення. У зв'язку з вимогами Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлений можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Мефьодова його захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідне на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаних кримінальних провадженнях. Оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з неявкою прокурора судового засідання до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Підсудний Сергій Долженков говорить, незадоволений неявкою прокурора. Просили суд обратитися до Генпрокурора. Просили суд звернутися до Генпрокурора, але вона задовольнила частково та звернеться до обласної прокуратури для реагування. Ми звернулись за коментарем до прес-секретарки прокуратури Одеської області Інни Верби. Вона повідомила, ситуацію не коментуватимуть. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Шведський стіл замінить традиційну роздаткову систему харчування у новому навчальному році в Миколаївській академії дитячої творчості. Це експериментальний проєкт. На Миколаївщині це перша школа, яка харчуватиметься по-новому. На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Кармалова працює тут шеф-кухаркою 12 років.
має 30-річний стаж. У школі вперше працюватиме за новою системою. Каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки всілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. Як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Курці викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту, вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має мати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мармітами італіянського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко – мама 11-класниці. Ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі. Це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, іде до другого в меню. Те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисно. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречня, пшенична, або пюрешка, або булгур. Ну, така каша. Ну і, звичайно, м'ясо. І за бажання батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якісь тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Є хоч якихось тістечок з дуже смачним кремом, щось таке смачненьке, щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу, а поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. У другій лізі чемпіонату України з футболу відбулось протистояння географічних сусідів. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» приймав херсонський «Кристал». Глядачі на стадіоні у парку Перемоги побачили найрезультативніший для обох команд матч у сезоні. На 8-й хвилині рахунок було відкрито. 35-річний півзахисник гостей Сергій Цой обігрався з партнером і ударом за меж карного майданчика пробив над голкіпером Миколаєва Микитою Крюковим. Через 11 хвилин «Кристал» збільшив перевагу. Гості пройшли з м'ячем через центр, півзахисник херсонця Дмитро Бондаренко прибрав на замасі захисника і відправив гру у сферу у кут воріт. За 6 хвилин рахунок став розгромним. Форвард гостей Віктор Мартян ударом з-за меж карного майданчика обвів Микиту Крюкова 0-3. На 51-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, результатом якої став удар Андрія Барладима по напівпорожнім воротам 0-4. Через 14 хвилин зуміли відзначитися й господарі. Захисник Миколаєва Богдан Порох ударом з розвороту переграв голкіпера Владислава Сидоренка. На цьому успіхи корабелів скінчилися. Гості ж довершили розгром. Протягом 12 хвилин Віталій Кірєєв та двічі Іван Гливий встановили підсумковий рахунок. 1-7 перемогли херсонці. Я б сказав, перемога. Вона за будь-який рахунок дають 3 очки. Ми не фокусували свою увагу саме на тому, скільки м'ячів забити. Просто, що сьогодні вдалася гра в атаці. Ми знаходили зони, використовували свої більш сильні боки. Найважливіше в таких іграх – це налаштування. І, як показує практика, пристосування до штучного поля. Програвати 1-7 вдома – це дуже боляче, неприємно. Тут не команда програла, тут програв у першу чергу тренер.
Вся відповідальність тільки. Ми неправильно обрали тактику, неправильно поставили стартовий склад і не налаштувались на гру з лідером. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.